Усе, я на зв'язку. Привіт, ви на каналі Play.ua і дивитеся перші враження від іграшки «Мінімум». З вами зараз в найближчі 20-30 хвилин буде Олекса Мельник, я і Юра Лупул. Я. Привіт вам. Ми розбираємося, що це за «Мінімум». Як уже Юра у себе в Твіттері встиг написати, це лего-подібне... Як ти там сформулював? Лего-подібний шутер з крафтом і прокачкою. От саме так. І ця гра мене зацікавила своїм стилем. Я хочу погратися в неї, хоча не люблю взагалі мережеві шутери. І зараз спробую розібратися, що воно таке. Юро, запрошуй мене і будемо вже. Так, в мене показує, що ми вже в паті. Це цілком імовірно. Я відмінив, зараз кидаю ще один раз інвайт тобі. Так, є інвайт? Є. Окей. Отже, що я знаю про «Мінімум»? «Мінімум» — це інді-проект, який дуже мінімалістичний, але... Так, «Імпаті». Сновида, лайнергет, все, все, я чекаю. Create так, private match? Три... Що? Ну, в мене тут кнопка є — створити приватний матч. Так я запущу вже, я тебе це. Є три варіанти. Є десматч командний, є режим відбивання від орд NPC, і є режим титанів, де з боку кожної команди йде один великий робот-титан. Я думаю, ми за 20 хвилин встигнемо всі три. Починаємо з Team Deathmatch. Це найпопулярніший режим. Що там каже? Пошук пішов. Only the party leader. А, то це ти. Yes, I am. Окей, мене найбільше вразило в трейлері те, що тут PvP змішаний з PvE. Тобто є режим, в якому титан, ворожий титан і ваш титан рухаються назустріч один одному, а ви супроводжуєте вашого титана. Титан керується штучним інтелектом, а солдатиками керують живі люди. І плюс так, тут є і там, система крафту. Система в тому, що якщо ваш титан перемагає ворожого, це не кінець. Він рухається далі, там треба перейти через багато перешкод, розбити пару стінок легоподібних і дійти до ворожої бази і там вкрасти якийсь кристал. Юро, що діється? Чому ми досі не в грі? Ну, хвилину вже йде пошук матчу. Отакої. Іграшка ще не зарелізилась, чи вже зарелізилась? От, знайшовся наш матч. Ні, це бета в Early Access в Steam. Mm-hmm. Це дуже-дуже рання версія. Ну, тим не менше, так. Виглядає непогано, хоча вже було помічено кілька глюків і проблем з оптимізацією. Ну, як сказано вище, дуже-дуже рання версія. Отже, я на початку гри можу собі скрафтити якийсь... Чи це не крафт ще? Ти крафтиш броню на якусь частину тіла, бо на початку в тебе немає багато місцевого, ну, місцевої голди, щоб повністю себе обмундурувати. Ти вже у грі, Юро? Вдуваючи... Так, я вже бігаю. Ти ще ні? Я навіть трошки підвисаю і щойно бачив, як червоний вбив нашого. Ну, я тут і бігаю. Так, в динамічних сценах... Воу, цей чувак екстра, він якийсь дуже екстра. Я думаю, що він впевнений в собі, тому обрав собі таке прізвисько. Тут є два варіанти зброї. Можна стріляти з автомата, є меч. Це дуже круто. Ух ти, яка тут арена космічна. Круто виглядає. Навіть на ну, там, мене здивувало в налаштуваннях, можна обрати собі текстурки, але при цьому текстурки, ну, їх тут практично нема. Все стріляю, стріляю і... Чи мене в грі нема? А, ні, я навіть когось вбив. Ти мене вбив? Та де? То ми... Мені дало навіть... Та, Сновида вбив мене. Ми в ворогах? Та, ми в ворогах. Ну ти все, Юро, нарешті я тобі помщуся за всі ті образи, які ти мені завдав. І кривди. Це навіть добре, зараз я тебе знайду.
Так, мене щось ваша команда дуже... Так, іграшка настільки мені сподобалася, що я натиснув на Юру і ми організовуємо стрім. Тому буквально за кілька днів, а саме в суботу, ви вже зможете подивитися і, можливо, навіть з нами погратися, якщо маєте її. Мені здається, ми валимо. Господи, в мене в команді якісь раки одні. Це тобі покарання. А в мене кльові чуваки. Та це логічно. Так, Friendly Fire тут немає. Це мій улюблений шутер від сьогодні. Все, ми перемогли. Тотальна Total перевага. Defeat. В мене тотальна поразка за одну хвилину, що є в грі. Це ж просто сором. І скільки тривало? Але дуже 5 кльово. Хвилин? Матч. Я люблю такі ігри. Ні, ми просто підігналися до матчу, який вже тривав деякий час, тому що там був рахунок 43 на 30. Що далі? 36. Обирай наступний режим і рухаємося далі. Ні-ні, бачиш, це була перша карта, зараз йде відлік пошуку гравців на наступну карту Zen Garden. На сад Zen. Сад Zen. Ну, як так, завжди, зі мною буває в мережевих іграх, я хотів би побачити тут самітну кампанію. Ну, зрозуміло, що цього не буде, бо все ж таки це мультиплеєрна гра і... Ну, вона класна. Ну, до релізу дуже далеко, хто зна. З перших миттєвостей. Так, зараз я гляну. Ти тепер в мене в команді. На тап ти можеш бачити рахунок і команду. Це... Стандартний шутер по типу тих же CSGO Quake, тільки дуже класний... Мінімалістичний. Мінімалістичний, власне, так. Власне, назва говорить про все. Ой, все на мінімум. Мене вбили. Все на мінімум, тільки налаштування відео на максимум. І добряче прогружує систему. Відчувається, що... Ну тут, тут Unreal Engine 4. З десятими шейдерами. Мене вбили вдруге. Я тебе за... А ми знову з тобою Курва! В посрані, Юра? Ні, ти в мене в команді. Що ти, не бачиш? Білі. Білі, окей. Ще би тебе знайти. Ну, зазвичай ти завжди білий, ворожу команду просто червоним показує, але просто в табі написано, що ти в мене в команді. Так, я люблю червоним. Я не люблю цей колір. Напевно, тому що я одружений. Ну, а я хто? Жарти за 300. Парам-парам-пам. Так, я вб'ю когось чи ні, бляха-муха, в цій грі? Іди сюди, ти козел червоний! Ну, ще із перших вражень хочу відзначити, що дуже низький поріг входу. В гру так дуже... це ж мережевий шутер без наворотів, який ні, тут поріг входу, вали! Ні, ну чекай, в Call of Duty чи в Survarium, там я 2 години грав, перш ніж когось убив. Це була подія. Тут я вже в перші 5 хвилин комусь наваляв, хтось мені наваляв. Ууу, я вбив 100 чоловік вже! Ачівка! Вже 100? А, ти, ну, ти... я грав перед цим трішки. А, ну, але все одно ми чесно робимо перші враження, бо я лише ось запустив її. Ну, це твої перші враження, та. Це дуже круто. Бери меч, будемо рубатися. А як? Просто колеском. Ага. А проти мене чувак з машинганом. Вали його мечем. Я не встиг добігти. Іди в ближній бій і вали. Це ж як, не знаю... Грудьми на танк! Давай! А, вбив, сказав. Опа, я собі більше зробив. Блін, я ж без броні, крафт. Юра, ти там пояснював щось про крафт. Та, наскільки я зрозумів... ух ти, я чекаю, бо така... Юра, така тут можна заруба. Турелі ставити! Можна. Матері його перековіньку! Тут присутній крафт, причому крафт в реальному часі, ви вбиваєте ворогів. Ні, ну про них, це ми вже говорили, а в меню я бачив значок. А в меню крафт, я ним ще не користувався, але зрозумів, що після кожного виграного матчу, ну навіть програного, налічується якась кількість валюти внутрішньої ігрової, і за неї можна крафтити собі зброю, броню, турельки, дуже багато різних цікавих речей. Азіро, я тебе вже потім, бачу. І потім використовувати їх прямо на старті гри.
не бути не одітим відразу, а бути відразу одітим. Ого, так, я бачу, чувак через щит. Мене зробив сальто. А тут взагалі... Опа, тут... І мені дали 10 зі 100. Я вже 10 убив. Круто. Трішки, воу, трішки двоє, мені двоє. Нагадує, знаєш що? Warframe. Не знаю чому, може... Нещодавно. Ну, я спробував Warframe. І скажу тобі, що... я зіграв цю гру буквально хвилин 40. Warframe я награв десь години 2-3. І це набагато краще. Ну, якось, не знаю, чи сетинг такий, от одноманіття якесь, сірості, синьості і кібернетики. Ну, я люблю кіберпанк. Грі. Мені теж. Я люблю, в принципі, кіберпанк. Warframe така кіберпанкова гра, але я щось не зацінив. Мені вистачає оцих от фрі-ту-плеїв в стімі. Вона, я би не сказав, що кіберпанкова, вона ближче просто до наукової фантастики. Окей, але ми наразі записуємо перші враження від мінімуму, давай максимум від мінімуму. Я тут мочу все направо. Тут чувак з двома мечами, оце чувак накрафтив собі. Я так розумію, тут дуже широкі можливості будуть з часом. Ух ти, ще нова броня, йду собі закрафчу. А де ти так, його? Так, я вже... ти, якщо бачиш, якщо в тебе внизу блимає New Armor, значить в тебе вистачає на апгрейд твоєї броні. Валюти. Так, щось поменшало воріженьків. Ми їх просто вирізаємо, розумієш? Іди сюди! Вони ж респавняться. Він хотів до мене добігти. А, мене таки вбили. Так, і тут є кілька класів, бля, які відрізняються лише комбінацією зброї, так? Я не звертав уваги, ти знаєш. Я навіть не звертав уваги і думаю, тут не в класах діло, а просто в крафті. Дехто вже накрафчений крутіше і має більші ігроладні можливості. Так не... Ну, мама твоя була чемна дівка, іди сюди! Ну, мені здається, що цей крафт відкриває і широчезні можливості для донату в майбутньому. Є така можливість, та не знаємо, яким шляхом підуть розробники, це але... Це може бути ризиковано. Ну, просто, якщо ти йдеш вже на ринок з ігор з донатом, там... Настільки велика конкуренція, в тебе маленький проект, хоч він зараз і затишний, от цей донат може його вбити. Я б не робив. Ми програли. Ура. І ми програли з рахунком 44 на 50. Бачиш, та команда, де я виграє, там, та де ти програє. А ти... Та ми зайшли вже під кінець матчу. Ти залежи, тут є ще декоративне руйнування оточення. Давай це, давай завершимо сесію на десматч, підемо на Титанів. Давай. Так, я вийшов. Так, запускаю титанчиків. Ти вже в лобі? Лів матч. Ну, лівни, давай. Так. Лобі. Час бачиш, вверху йде? Час, ні, не йде. Ну, тут є глобальна прокачка зі здобуванням... Зараз йде? Ні. Ну, ми в паті чи ні? Я не зрозумів. Ні, запрошуй. Як ні? Ну, в мене пише, я в паті Сновида і Лайнергед. Ти а, бачиш все, паті? А, все, бачу паті. А, ну, значить, все нормально. Ух ти, я другого рівня, в мене є трішки XP. Вверху справа, бачиш? Бачу, в мене так само. Я теж другого рівня, 754 XP. Давай, зайди на крафт, можливо, можна щось... Ага. Пізно. Ні, не пізно. О, я вийшов з паті. А чо? Бо натиснув на крафт, як ти просив. Ага, значить крафт ясний. Я можу щось зробити з weapons. У мене є два кубики. І за один кубик я можу machine gun
розблокувати. Я люблю машинган. Давай, давай щось накрафтимо, потім знову законектимось і підемо воювати. І форк лаунчер якийсь. Що... Ух ти, я собі якийсь асембл... спід-шотган собі замутив. О боже, тут щось... Конгратуляції! Конгратюлейшнс! Давай, запрошую, new нас нема часу. Weapons. У мене теж нова зброя, але я забив. Так, окей, окей, done. Resume, go to armory. Окей, так, play now. Leave match, yes. Invite friends, новида. Є інвайт. Є прийнятий інвайт. Гра йде в 30 FPS. Для шутера це, по-моєму, замало. Замало. Ти коннектишся чи ні? Так. Fail to join party with error. Ну, бета, вона така. Це дуже рання бета. Давай ще раз запрошення. Давай, кину зараз. Інвайтик. Сновида. Є. Як там? Ну, джойнюся. Ні, нема. А давай ти мені інвайт. А як? Нажимаєш play now, там є invite friends. Так, Юра. Так, бачу. Тут є play solo навіть. Ну, соло це без паті. Логічно. Ну що? В мене пише, що ти не граєш в жодну гру. Що, я знову вийшов? З цього сервера. Ні, граю. Ну, я зрозумів, нас уже підтискає час, і ці глюки, немає часу з ними розбиратися. Більше поговоримо про гру на стрімі і в огляді детальніше розповімо. А наразі це все. З перших хвилин гри зрозуміло, що у неї є майбутнє. Не знаю, чи велике, але хоча б якийсь час вона затримається. Так, вона чимось притягує. Вона така магнетична, весела. З першої ж миті ти вливаєшся в ігровий процес. Все зручно, все зрозуміло. Локалізація не потрібна. Достатньо елементарного знання англійської на рівні двійки в школі. І все, можна рубатися. Є мінімальний крафт, є кілька видів зброї, є кілька класів, чи то кілька наборів зброї. Є ближній бій, є дальній бій, є турелі. Словом, якщо вам уже остогидла Call of Duty, то спробуйте щось новеньке, свіженьке і за зовсім невеликі гроші. Вона, здається, зараз менше $4 коштує. Так, 3,99. Так, і навіть в беті цілком собі нормально. Словом, ви дивили... Чекаємо вас в суботу. Так, чекаємо в суботу. Ви дивилися перші враження іграшки «Мінімум», з якої ми витискали максимум. Це були Юра Лупул та Олекса Мельник. Заходьте частіше на play.ua.net і ставте лайки, ми будемо робити більше програм для вас. Бувайте. Па-па!